50 загиблих, десятки поранених і кілька людей зниклих безвісти. За два останніх дні Росія сотнями ракет вдарила по 12 регіонах України. В уряді цю атаку називають наймасовішою за цей опалювальний сезон і однією із найбільших за два роки повномасштабного вторгнення. Напередодні ворожі ракети вразили два десятки українських підстанцій і Дніпро-ГЕС. Без світла чи опалення залишились частково Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Одещина і Полтавська область. Однак загалом, наголошують у Кабінеті міністрів, українська енергосистема цілісна і працює стабільно. Голова уряду заявляє, такий потужний удар вдалося витримати завдяки додатковому захисту, який встановили над енергооб'єктами іще минулого літа. Дефіциту потужностей наразі немає і не прогнозується. Також Денис Шмигаль назвав терміни, коли енергетики все полагодять. Світло будемо повертати в три етапи. Перший – заживлюємо критичну інфраструктуру. Це теплопостачання, водопостачання і лікарні. Другий етап – заживлюємо населення. Третій етап – заживлюємо промисловість. Попередньо нам потрібна доба, щоб заживити всіх побутових споживачів. Все поступово відновимо. Блекаут у Харкові. 15 годин. Місто без електрики після масованої ракетної атаки. Ворог запустив по енергооб'єктах на світанку щонайменше 19 ракет. Одна людина зазнала поранення. Спалахнули масштабні пожежі. Одразу після вибухів без світла залишилося 700 тисяч споживачів. Як харків'яни пережили цей день, розпитаємо кореспондентку ТСН Вікторію Стрільцову. Вона зараз з нами наживо. Віко, вітаю. Тож розкажи, яка ситуація зараз у місті, ну і що відомо про терміни підключення світла? Тобі слово. Вітаю, Солю. Скажу одразу, ситуація складна. Про терміни поки ніхто нічого не говорить. Ми зараз в одному з центрів журналістської незламності. Тут є доступ до Starlink, доступ до генератора, а в місті і досі є перебої зі зв'язком. Це значить, що усі говорять, що ця атака стала однією з наймасовіших від початку вторгнення саме атаки на енергооб'єкти. Усе почалося сьогодні о 5:30 ранку. Один за одним в місті почали лунати вибухи, і вже за кілька хвилин місто було повністю знеструмлене. Зникло також опалення і почалися перебої із водою. Люди шикувалися у довжелезні черги, аби набрати питну та технічну воду, а в день почав зникати і мобільний зв'язок. З мого телефону у мене кнопочне, з нього взагалі невозможно дозвонитися. Десь там от на горки стало, ну і отут. Ходимо, шукаємо вдома, взагалі немає інтернету. А тут треба якось сьогодні було працювати, але не зміг. Тому так, зараз шукаємо точку. Через знеструмлення в місті не курсує наземний електротранспорт, зупинився метрополітен. Підземка працює лише як укриття. А ось залізничний вокзал вдалося перевести на резервне живлення. В міськраді кажуть, роблять усе можливе для того, щоб ліквідувати наслідки цієї атаки. Розтрощена трансформаторна підстанція, дуже серйозна руйнація, ТЕЦ практично зруйнована. Що стосується опалення, то ми маємо можливість, і зараз підключено 40 тисяч абонентів по місту Харкова, це модульне котельне водопостачання. Воно дуже стиснуте водопостачання, тому для всього міста його не вистачає, але ми працюємо на генераторах і робимо все можливе. На вулицях сьогодні не працюють світлофори, але завдяки патрульним вдалося уникнути колапсу. На перехрестя вийшли регулювальники. Місто загуділо генераторами. Бізнес продовжив роботу. Кажуть, вивчені торік навички згадалися і бізнес почав свою роботу. Одразу ж відкрилися і пункти незламності. Їх у нас 74. Ці місця знову стали популярними. А за день туди прийшли майже 5 тисяч містян. Туди приходили зарядити свої гаджети та також під'єднатися до інтернету. І будемо робити каву з посмішкою і незламністю людям. Нас більше нічого не лишається. Дуже було гучно, нічого немає. Ні води, ні опалення, ні світла, нічого немає. Але, ну, що зробиш? Прийшла попрацювати, бо вдома немає ні світла, ні води. Нічого, ні інтернет не робить. Сподіваємось на краще. Коли працюєш, то це допомагає.
Сьогодні росіяни атакували місто одразу 19 ракетами типу С-300 та «Іскандер». Їхньою ціллю були саме об'єкти енергетичної інфраструктури. Один зі співробітників підприємств отримав поранення, але він у стабільному стані, поранення були легкі, зазначають медики. А тим часом наші енергетики продовжують працювати безперервно, аби якомога швидше відновити живлення в місті. Така ситуація на цю мить в Солі. Дякую, Віко, тримайтеся. Кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова була зараз з нами наживо із Харкова. Там блекаут і чекають усі містяни на підключення живлення. Загибле подружжя та 5 поранених у Хмельницькому. Ворог завдав одного із найбільших ударів по місту з початку повномасштабного вторгнення. Повністю зруйновано приватний будинок, також пошкоджено багатоповерхівку. Про наслідки ракетної атаки більше розкаже кореспондент Валерій Кузнєцов. Це кадри рятувальної операції. З-під завалів дістають 21-річну дівчину. Вона дивом вижила під купами цегли та бетону. Її дідусь з бабусею загинули, а їхній будинок повністю зруйнований. На подвір'ї величезна вирва. Близько 2 годин тривала рятувальна операція. Я був, власне, свідком цієї рятувальної операції. Важко це передати емоціями, коли фактично майже 2 години дівчина 21 рік на зв'язку телефоном. Вона наразі госпіталізована до Хмельницької міської лікарні. Її стан стабільно важкий. У неї дуже багато різноманітних травм. 71-річний Анатолій і його дружина Валентина загинули на місці. Їхній син, який живе неподалік, прибіг на порятунок одним з перших. Але з-під завалів його батьків діставали вже мертвими. Була невістка і мої батьки. Як тільки одразу вибух стався, ми прибігли з квартири сюди. Що є, то є. З учасниками вони достали маму першу, а вже з ними я доставав батька. Ну, от якраз от край будинку вони і влупили. Коли слідчі закінчили роботу, до зруйнованого будинку прийшли родичі та волонтери, аби розібрати завали. Під руїнами знаходять пса і кролика, які вижили диво. Королита твоя жива! Там суховці було. І там собі якраз і туди прижали, і все. Родичі знаходять фото і не стримують сліз. Кажуть, Анатолій та Валентина разом будували цей будинок і часто збирали тут велику родину. Росіяни зруйнували все за мить. Недавно, що ми з ним дзвонили, зазвонювалися і говорили, і все, ніякої біди не привіщало. Не можу говорити. За кілька метрів через паркан багатоповерхівка майже усі вікна та двері у ній знесло вибуховою хвилею. На місці створили оперативний штаб. Комунальники привозять плівку та скло. Взрив, і я швидко взяла свою ковдру і перекинула її на дитину, лягла коло дитини. Це все, ну, секунда. Накрила дитину і просто побачила, що вікна вилітають сюди. Я не думала, що так близько, бо це в нас за вікном. Тільки в цьому будинку 138 квартир, і немає жодної квартири, яка б не постраждала. В більшій чи меншій мірі, десь одне вікно, десь два, десь всі вікна і двері, і навіть якісь перегородки потріскали. Також сусідні будинки. Один будинок побачили приватний, зруйнований повністю. Біля нього є ще кілька приватних будинків, які також отримали серйозні пошкодження. І це одна з наймасованіших атак на Хмельницький, кажуть ОВА. Одна з ракет влучила в енергетичний об'єкт, тому частина міста досі залишається без світла та без електротранспорту. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». 3 людей загинуло і ще 25 травмовані унаслідок ранкової атаки Запоріжжя. 20 ракетами росіяни вгатили по місту. Найбільших руйнувань зазнала гідроелектростанція. У місті потрощено із 150 хат та багатоповерхівок. У приватному секторі ціла вулиця перетворилася на руїни. В якому стані потерпілі, знає кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Вона і досі працює на одному із місць атаки. Вітаю, Олю. Тож розкажи, чи завершилася уже пошуково-рятувальна операція і в якому стані поранені. Столь, вітаю. Та кількість постраждалих зросла, їх вже 25. Протягом дня до лікарень їх доправляли каретами швидкої допомоги, а також чимало людей зверталися самостійно. Медики заспокоюють, жоден з них не перебуває у тяжкому стані, загрози для життя немає. У містян мінно-вибухові ураження, проте медики сподіваються, усі вони одужають. Ну а ми працюємо у приватному секторі Запоріжжя, по якому росіяни вдарили ракети.
ракетою. І тут нині припинені пошуково-рятувальні операції, адже була ракетна небезпека, а нині вже темрява. Я так сподіваюся, що роботи розпочнуть вже завтра після світанку. Скажу, що рятувальники разом з комунальниками весь день розгрібали завали. Водночас жителі намагаються врятувати хоч якісь домашні речі. Руйнування насправді страшні. Деякі будинки просто перетворилися на купу потрощених речей. Ну, от ми поспілкувалися з місцевою жителькою пані Оксаною, яка просто розвела багаття біля зруйнованої хати, аби приготувати вечерю своєму чоловіку. І ось що вона нам розповіла. Чесно, я рік не ховалася в погребі. А це ото в 5 минут 5, як був перший прильот, мене як щось потягнуло в погреб. І через 10 хвилин почалася вся ця канонада. 7 прильотів підряд. Собаку врятували, 8 котів врятувалися, 6 курочок і петуха врятували, з-під завалів викопали. Я зараз чоловіка чекаю, а там уже будемо вирішувати, де ночувати. Водночас жителі багатоповерхівки, біля якої також розірвалася ракета, намагаються привести до ладу власні потрощені домівки. Вибух був такої сили, що балкони, шибки та домашній храм в квартирах розлетілися просто на друзки. Люди кажуть, під час атаки саме снідали, йшли на роботу, чи деякі нам зізналися, вони втомилися перебувати в укриттях, вийшли і потрапили під удар. Сіли снідати, не чули ні вибуха, нічого, а одразу випала рама і придавила, і все. Чоловік відключився, впав в обморок, а ми з сином вже були під рамою. Трошки там забої, є чоловік в лікарні зараз. В нього, мабуть, струс головного мозку. 2 години сиділи в коридорі. Останній, коли приліт був, прийшли, вже втомилися, сіли, читали новини. Тут гучно і все. І накрило мене хвилею. Балкону нема. Прийшли нас рятувати. Врятували. Люди падали на землю на зупинці, за 50 метрів від будинку. Я побіг на зупинку, хтось лежав. Усі вціліли, просто налякані були. Про те, як місто витримало цю атаку, докладніше у сюжеті моєї колеги Кіри Овес. Це моя дитина. А то сім, тут сім. Це моя дитина і внучка. Я питала це утром, копала руками, копала, не знайшла. У цьому будинку від рук росіян на світанку загинули 35-річний чоловік та його 8-річна донечка. Замість хати нині велетенська вирва. Більшість осель поруч перетворились на руїни. Сусідів з нами. Звісно. А вже ж. Це молодий чоловік разом з дівчинкою. Важко про це говорити. Неможливо на камеру передати. Пані Олеся разом зі своїм 18-річним сином дивом вціліли. Їх будинок був за кілька метрів від влучання. Нас врятувало, що будинок старий. Хоча я лежала метрів за 5 від ракети, де вирва. Так, ми спали, вилізли якось під завалів. Російська ракета вдарила посеред приватного сектору. 7 будинків зруйновані вщент. Кількість потрощених вимірюється десятками. І це лише одне з кількох місць влучань. Найбільше руйнування на гідроелектростанції. В «Укргідроенерго» повідомляють про пошкодження одразу 2 станцій ГЕС. Також ворог поцілив по тролейбусу, що рухався греблею. Загинув 62-річний водій. Нині рух греблею перекрито. Найбільше руйнування зазнала наша Дніпровська гідроелектростанція. Наразі рух через Дніпро-ГЕС перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на Дніпро-ГЕС. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух. У приватному секторі розбирають завали. Просто неба залишились цілі родини. Пані Оксана, почувши вибухи, побігла до підвалу. Це її і врятувало. Погріб, помочки. Там сині двері, так. Да. Я не знаю, чого. Ну, не знаю, чесно. Рік не спускалася, не боялася. Тут так, вроді, близько гепнуло. Думаю, та ні, спущусь на всякий випадок. Все. Хата, рім'янка, літня кухня, всі сараї, все побито. Тут де залишитись? Є родичі, куди можна поїхати? У мене син в квартирі живе. До нього так поїхали? Да. Жінка радіє, що вижили її коти. Черниша. Вдалося дістати з-під завалів. Дивом цілів і собака.
Біля цієї багатоповерхівки теж влучила російська ракета. Вибуховою хвилею розтрощило балкони, вибило вікна. У квартирі пані Марини потрощено все. Коли почало дуже близько бахкати, ванну зайшла і оце все винесло. А ви сама була вдома? Так. Да. Кота знайти не можу. Загалом понад два десятки поранених, 10 наразі в лікарнях. Дякувати Богу, уражень критичних немає. Всі в середньому ступені важкості. Загрози для життя на даний момент не існує. Всі, хто до нас надійшов, знаходяться у свідомості. Мінно-вибухова травма. На місці атак комунальники латають пошкоджені вікна та дахи. Всі, кому внаслідок ракетних влучань немає де жити, можуть звернутися до міськради. Їх обіцяють доправити до шелтерів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, марафон. Єдині новини.